Всім добрий день. Мене звати Максим Ціш. Я науковий співробітник обсерваторії Львівського університету і, як і мільйони людей на всій планеті, поціновувач творчості Станіслава Лема. Через пару днів виповниться 100 років з дня народження письменника. Це якби спонукало не тільки заново ним зацікавитися, але чимось поділитися з іншими, тому що я переглянув про те, що в нас готується до його 100 років з дня народження. Є цікаві події, але я не знайшов, наприклад, погляд на Станіслава Лема саме в такому ракурсі, з точки зору того, що він писав, що він передбачував, і наскільки глибокими були його ідеї. Ну, так що я вирішив поділитися своїм поглядом з вами. Отже, про що ми сьогодні говоритимемо? Короткий план наступний. Коротко про життя, біографію Лема, загалом про його творчий спадок. Поговоримо про конкретні передбачення, які він здійснив, і вони вже збулися. І також огляд ідей. Ви побачите, наскільки вони були широкими, наскільки вони були універсальними, наскільки багато тем він зачіпав. Я думаю, вам буде цікаво. От, ну, загалом, це буде не дуже довга доповідь. Думаю, вам буде цікаво. Отже, Станіслав Лем народився у Львові 12 або 13 вересня. Про це сперечається, тому що кажуть, що можливо, він народився 13-го, але його батьки, які були трохи суєвірні, вирішили записати його народження на 12-те. Не любили число 13. Народився в родині польських євреїв. Його батько був військовим лікарем. І він попробував зробити зі свого сина теж військового лікаря. Це йому, на щастя чи, на жаль, не вдалося. Але Станіслав Лем, він в дитинстві багато часу проводив на самоті. Тим не менше, він завжди знаходив чим себе зайняти. Він багато читав. Він цікавився вже тоді технікою і наукою. Він був відмінником в школі. До речі, навчався в другій гімназії тодішній, львівській. Зараз це школа номер 8. Точніше, це вже, здається, ліцей номер 8 міської ради. Він там був відмінником. І загалом в 39-му році він вже мав якби сплановане життя, тому що ну, батько допоміг йому поступити в новостворений університет медичний у Львові, але йому було 17, але через два місяці все змінилося, тому що почалась війна, це перервало його навчання, і він залишився у Львові, роздобув підробні документи, тому що мав все-таки єврейське походження, але по зовнішності з нього була така більш класична, різка, і тому він вижив, тобто він не попав в гетто і працював тут автомеханіком, також підтримував зв'язок з підпіллям. Закінчилась німецька окупація, почалась радянська, і родину Лемів репатріювали до Кракова. Ну, при цьому часи окупації німецької він потім буде згадувати, як, ну, не буде любити згадувати, і буде пам'ятатися як страшні часи, тому що значна частина його рідні загинула, знову ж таки, в гетто. Але в 45-му році починається краківський період його життя. Він таки поступає навчатись на лікаря. Але він закінчує Ягеллонський університет, але доктором так і не стає свідомо, тому що його це, мабуть, не дуже цікавило. Він працює асистентом професора, працює медбратом Фологовому, працює також в такому, якщо можна сказати, літературному кружку, знову ж таки, асистентом професора, де допомагає перекладати наукову літературу з зарубіжних мов на польську і асистентом, знову ж таки, в театрі анатомічному. Тобто він прив'язує своє життя до науки і техніки, але при цьому виявляє в собі талант, він починає писати. І помінявши кілька робіт, до нього приходить слава в 51-му році, коли він видає роман «Астронавти». Перші його твори, вони були такі досить романтичні. З одного боку, там йшлось про майбутнє людство, про світле майбутнє, де ну, або переміг комунізм, або все гаразд, і люди от штурмують границі Всесвіту. Наприклад, в цьому романі «Астронавти» першому
Це не перший, але який став досить відомим. Людство посилає планету на ракети на планету Венера і знаходить там залишки цивілізації. Ну і піднімаються складні вже питання зразу в першому творі. І, в принципі, з 50-х років письменництво стає основною його роботою. Він багато пише. Зараз ви бачите, наскільки він багато написав. За його творами ставляться телеспектаклі. Він бере участь в такому публіцистичному житті. Але при цьому, звичайно, що це Польська Народна Республіка, яка під контролем Радянського Союзу, звичайно, що там є цензура. І, тобто, в нього ніби і життя письменника, але він відчуває цей тиск. І от між 83-м і 78-м це привело до того, що він покидає Польщу, вибирається до Німеччини і Австрії, тому що, як я вже казав, він симпатизує дисидентам. У нього не найпростіше життя, але тим не менше він досягає піку своєї слави як письменника 70-60-ті роки. І, звичайно, потім повертається до Польщі, коли вона здобуває незалежність, і залишається активним до кінця свого життя. Помер у 2006 році. Він пише постійно, він вже, можливо, не творить як фантаст, але постійно пише якісь філософські есе, публіцистику, де описує свої погляди на сучасність, на сучасні події політичні, глобальні. Наприклад, там слідкує за політикою. Коли Україна здобула незалежність, він це вітав. Також він прихильно ставився до помаранчевої революції, коли вона відбулася в 2004 році. І от, наприклад, один з його останніх творів «Семпер Фіделіс» «Завжди вірні», «Завжди вірний». Це надпис, це виклад його думок про Львів. Він завжди себе вважав львів'янином, хоча так, він себе вважав і поляком теж, можливо, в першу чергу. Я виділив цей твір, тому що його варто прочитати, тому що він викладає свої думки. Можна зрозуміти, що хоча він і сумує за Львовом, тобто йому дуже важлива, він підкреслює, що йому дуже важлива пам'ять про Львів і про те, яке було тут життя до війни, тим не менше, він, в нього немає настрою, що потрібно піднімати якесь питання про повернення земель чи про якийсь перерозподіл. Він дуже цінує те, що от настав мир і закінчилась війна, і він проводить паралель, що хоча, наприклад, раніше Львів був львівським, і там якісь частина Галичини була польським, Львів був польським, і частина Галичина була польською, не треба якби ворушити історію, тому що частина Польщі була німецькою, так? І якщо поляки стали б піднімати питання, він пише про повернення земель, то їм би прилетіло з Заходу. Тим не менше, він каже, що скучає за Львовом, він після того, як покинув 60 років, не був у Львові аж до самої смерті, він так і не вернувся. Тим не менше, ось він завжди пам'ятає про наше місто. Так. Про визнання і пам'ять, що можна сказати? Ну, це найбільш перекладуваний польський письменник в світі, найбільш відомий, напевно, польський письменник в світі. В нього десятки літературних нагород. Звання доктора йому присвоїло 5 університетів, в тому числі Львівський університет. Його ім'ям названі астероїди, також іменами взяти з його творів, зокрема Іон Тихий, це його герой, і Халуцінелла, окей, це його була помічниця Іона Тихого, це такий штучний інтелект, який порадниця була, теж іменем названо астероїд в Сонячній системі, також ім'я Лема носить перший спутник, науковий спутник польський. Піркс – це один з його героїв, астронавт Піркс, його іменем названий кратер на Плутоні. Нарешті, недавно, здається, відкрита зоря Соляріс із своєю планетою. Зорі дали назву Соляріс планеті, теж Піркс.
Ну, а 21-й рік оголосили роком Лема поляки в Польщі. В нас, в принципі, теж є ряд подій, які йому присвячені. Тим не менше, поки що жоден топонім у Львові не носить його ім'я. Хоча я вважаю, що варто було, тому що навіть була ініціатива, але вона нічим не закінчилась. Тому що це дійсно світове ім'я, один із класиків наукової фантастики, один зі стовпів, можна сказати. Ну, я ще скажу про те, що цього року в нас у Львові відбувається, присвячений Лему. Ще кілька загальних речей про Лема. Він був поліглотом, знав в тому числі і українську мову. Знав латинь, тому що навчився на медика, знав, звичайно, англійську і ну, інші мови. Був інтелектуалом, був дуже розумним. За його університетськими тестами IQ було 180. Любив солодке, там, курив. Любив машини, тому що він якийсь час працював автомеханіком і, ну, звичайно, це була частина Східного блоку. Радянський Союз, тут машин не дуже було, але тим не менше він мав якусь таку прив'язаність до механізмів, до машин, власне, як автомобілів. Ну, більше можна прочитати в цій книжці, яку буде презентація її на форумі. Це його біографія, яку написав Вочех Орлінський, це журналіст польський і здається, ну, в один із днів форуму, точно зараз не згадаю, який, але це легко знайти. Називається книга «Життя на цієї землі». Тепер, власне, про його літературний спадок. Він написав дуже багато. Тобто, починаючи з 46-го року і аж до самої смерті, в 26-му, він писав 60 років. 17 великих романів, 8 циклів оповідань, коротких повістей, 92 твори, 36 оповідань, які нікуди не війшли. Крім того, п'єси, філософські трактати, збірка есе, збірка віршів, збірка диктантів. Він дуже різноплановим був письменником. І ну, це реально колосальний корпус, дуже багато. Я прочитав ну, з великих творів 4, з менших менше 10, тобто якісь там ще куски, можливо, з інших творів, дуже невелику частину, але вона це все складає просто велике враження. Він, можна сказати, монументальний був письменник, встиг написати дуже багато. Українською, на жаль, не так багато перекладено, всього 15 творів, і в тому числі там кілька циклів. Так. Його, треба сказати про його кіно- і телеадаптації. Він до них дуже критично ставився, хоч їх було багато. І от чим таке враження, що чим більше, чим масштабніше було знятий фільм, то тим його більше він його не любив. Він дуже, дуже був, як сказати, критичним, дуже таким вимогливим. Ну от найбільш відома, це, напевно, «Соляріс». Було цілих три адаптації: «Соляріс» Тарковського, «Соляріс» Содерберга. Це вже американський фільм був знятий в 2002 році Джорджем Клуні. Ще була телеадаптація в 60-х. Ну, він не любив навіть твір Тарковського. Це ніби класний режисер. Але він каже, Лем казав, що режисери просто не те знімають. Вони не на те звертають увагу. Що, наприклад, «Соляріс» він був написаний, якби сфокусований на темі знайомства з чимось іншим, з чим людина ніколи не стикалася в своїй цивілізації, в своїй історії, з цілком іншим життям інопланетним. А в цих в адаптаціях були акцент більше, там, скажімо, на якісь міжлюдські стосунки, якісь такі сюжетні речі. Ну і він якби, не Станіслав Лема, він не був скромним, він це так бичував, казав, той не то зняв. Але його знімали, і навіть після його смерті. Ось останній твір – це «Конгрес», за його твором «Футурологічний конгрес». Фільм дуже класний, я раджу, його знімали, здається, французи з ізраїльтянами разом. Дуже класно знятий, це такий суміш фільму і аніме, якщо так можна сказати. Досить близько до оригінального твору. Сам твір дуже класний. Звичайно, спочатку треба читати книгу, потім дивитися. І я впевнений, що ще чимало екранізацій буде, тому що
творів дуже багато. Так, цікаво, що його знімали в основному в Польщі, але найбільш відомі, звичайно, адаптації такі радянські, американські. Багато творів знімали в Європі. Причому як з одного боку, так і з іншого. Є британські адаптації, є там німецькі, якісь чеські. Так, ну тепер будемо говорити про власне науку і техніку в його творах. Він був дуже щедрим на якісь ідеї, на передбачення. І зараз ви побачите дуже широке коло його якби зацікавлень і передбачень. Ну, спочатку я вибрав якісь дуже конкретні речі, про які він написав, і ось ми вже це насправді маємо там чи в своїй кишені, чи на планеті. І тут я подаю, скажімо, якесь передбачення якогось там винаходу. Так його називав Станіслав Лем в своєму творі. Тут я подаю назву твору і зверніть увагу на рік, коли він був випущений, а це рік, коли це з'явилося в нас. Так, тут він конкретно передбачив електронні книги. Чому я кажу конкретно? Тому що в творі «Повернення зірок» це така трохи антиутопія в нього, але в нього описується, наприклад, що книжки давно відійшли в минуле, тобто це десь за сотні років від сьогодення. І електронні книжки в нього якби збудовані, засновані на кристалічній пам'яті. Що ми маємо і в сучасності? Так? Тобто якась пам'ять там на кристалах кремнію, він от точно вгадав, що так воно і станеться. І в цьому ж творі є аудіокниги, є електронні аудіокниги, які теж з'явилися не так давно і користуються популярністю. Передбачив таке явище, як всесвітня мережа, інтернет. Ну, воно, в принципі, в багатьох тогочасних навіть письменників фантастів фігурує, як якась величезна глобальна мережа і база даних. Але зверніть знову ж таки увагу на рік, коли він це передбачив, тобто на 40 років вперед. Також таких появи таких девайсів кишенькових, які можуть сконцентрувати в собі цю базу даних або дати до неї зв'язок, він теж передбачив в Магеллановій хмарі, передбачив 3D-принтер або адитивні технології в тому сенсі, що це пристрої, які допомагають створити щось, що потрібно тут і зараз. Вони, можливо, зараз не мають такої ще популярності, але, ну, принаймні, вони вже поширені. Також я тут виділив гра Sims. В одному з його творів, в збірнику Кібріада, в нього є персонаж, який займається, як би це сказати, моделюванням якоїсь цивілізації або там життя як багатьох особин, що можна робити, наприклад, в сучасній грі Sims, SimCity, так? Електронний поет, в нього це носить таку назву, це просто штучний інтелект, який вміє писати вірші, що, як ми знаємо, в принципі, зараз вже існує. Зараз можна знайти якісь моделі нейронних мереж, які вміють створювати поезію в тому числі. Віртуальна реальність, в принципі, він багато присвятив цій темі в своїх творах якби, уваги, місця. Ми зараз про це ще детальніше скажемо. Але, знову ж таки, це починає ставати реальністю. Тобто є вже ці окуляри віртуальної реальності. Для нього це стало дуже важливою темою ще тоді, в 60-ті роки. Ну і нарешті біомодінг, імплантанти. В нього є, знову ж таки, твори такі постгуманістичні, де він піднімає постгуманістичні питання, де, наприклад, твір «Чи ви існуєте, містер Джонсон?» – це про людину, яка поступово почала заміняти своє тіло імплантантами і задається питання, де закінчується імплантант, де починається сама людина. І знову ж таки увагу зверніть на роки, це було більш ніж 50 років тому, 60. Він цим всім уже цікавився і писав про це свою фантастику. Також йому прописують таку фразу про інтернет, тобто він передбачив інтернет, передбачив глобальний зв'язок, такий глобальну мережу, дожив до того, коли вони стали реальністю, і кажуть, що сказав, що поки от не заходив інтернет, то не думав, що в світі стільки ідіотів, тому що це інтернет, в принципі, це нормально. Тобто він не відставав від життя, залишався дуже активним
І тим не менше, що в 2005 році, то попри таку фразу, він розумів, як добре, що існує такий зв'язок. Була організована сесія запитань-відповідей його з читачами, по-моєму, навіть не одна, через інтернет. Тобто зі всього світу йому здавали люди питання про його творчість, про життя, на які він давав відповіді. Це те, що стосувалося конкретних передбачень. Але насправді, я ще хочу сказати, що Станіслав Лем, я б сказав, що він відомий не настільки якимись передбаченнями техніки, технології, як ідеями і філософією своєю у своїх творах. Зараз про це детальніше. Що варто виділити про його творчість? Перше те, що він писав в дуже різних жанрах. Тобто в нього є серйозні філософські трактати, в нього є романи такі, космодрами якісь, можливо, ще не космоопери, але події такі сюжетні, складно закручені, є детективи, є там трагедії якісь в космосі, є загадки. В нього є життєливі твори, є такі казки, є оповідки якісь короткі, де видно, що він, в принципі, так дурачиться, не дурачиться, але жартує з читачем. Але тим не менше, в кожному творі якась своя ідея. Також він любив жанр літературної містифікації. Це коли він, зараз про це детальніше скажу, коли він писав відгуки на книжки, яких не існує. Є цілих три цикли таких творів, і це само по собі дуже цікаво. І це не тільки калейдоскоп жанрів, тобто ще п'єси, ще там вірші, це ще й калейдоскоп тем. Станіслав Лем — це цілий калейдоскоп фантастичних, філософських тем. Одна з його центральних тем його творчості — це зіткнення з невідомим. Тобто це історія про те, як людина виходить в космос і їй зустрічається життя, розумне життя, яке воно абсолютно інше настільки, що вона його не може зрозуміти, скільки не пробує. В кількох і великих, і в менших творах в нього це центральна тема, тобто космічна еспансія, такий космізм, етика цього. Також в нього є твори, спрямовані на складні питання такі, де закінчується людина, хто є людиною. Тобто, наприклад, як я вже писав про імпланти, про цю проблему. Проблема віртуальної реальності, проблема, знову ж таки, постправди, якоїсь інформації і те, як її сприймає людина, і наскільки реальність відрізняється від того, що сприймає людина через свої органи. Я не рахував, але десь можна знайти в інтернеті список. Він вигадав десятки, напевно, планет і світів, і істот, які там живуть, і, мабуть, сотні слів. Тому що це була одна з його улюблених ігор. Він вигадував слова в своїх творах. Причому в одному із творів він це подав так, що існує цілі інститути вчені, чи окремі вчені, які вигадують слова, спочатку вигадують слова, а потім створюють на основі вигаданого слова і поняття якусь технологію. І він любив таку гру цю і любив з цим жартувати. Наприклад, спробуйте вгадати, що в Лема означало слово «жирократія» в одному його з творів. Жирократія — це було опис суспільства, в якому все побудовано на корупції. Чому жирократія? Тому що всюди треба підмазати. Я такий от переклад зустрічав. Не знаю, яке було слово в оригіналі. Або, наприклад, слово «хрономат». Слово «хрономат» в нього означало «хроно» і «автомат», тобто це пристрій для подорожі в часі. Ну і таке інше. Далі спочатку я хотів пройтись просто по всіх творах, і от в кожному, як я казав, є якась ідея, якась своя родзинка. В великих творах, звісно, там цілий корпус ідей, але потім я зрозумів, що він дуже багато написав, і я вибрав кілька найбільш відомих, найбільш великих його творів, і про які можна поговорити, і подаю такий список, де є твір і ідея, і якісь винахід чи явище, яке в цьому творі описувалося чи продумувалося. Для того, щоб подивитися список, для того, щоб показати вам, наскільки він був різногранний, і наскільки в нього все-таки добре, дійсно працювала
фантазії. Як добре, що він став, власне, фантастом, а не військовим лікарем. Так? І, ну ось, перші його твори це були найчастіше пов'язані з космічною експансією. Там, космонавти куди летять, чи до сусідньої планети, чи до сусідньої зірки, і там стикаються з дружелюбною або недружелюбною расою іншопланетною. І він, треба також сказати, що він, тобто тут розкривається його світогляд, він критикував і комуністичну систему, і західну систему. Він вважав, що, ну, як в принципі багато фантастів, що от, людство, воно просто, як би сказати, застряло в своїх конфліктах таких дріб'язкових, що треба якось нарешті влаштувати життя на планеті і рухатись в космос. І він в своїх творах показує, що, наприклад, що трапляється з інопланетними там, цивілізаціями, які не пройшли цей бар'єр, які, наприклад, винищували одне одного в міжособних війнах. Часто в нього такий сюжет, що є якась інопланетна там, цивілізація, і від неї залишились тільки якісь артефакти, тому що вона сама себе знищила. Так було в творі «Астронавти», потім в творі «Едем», там теж йдеться про цивілізацію, яка, в якій, скажімо так, влада влаштована так, що вона маніпулює інформацією і робить такий соціальний інженіринг, щоб тримати в покорі все населення. Потім, знову ж таки, «Повернення зірок» теж схожа тема, тому що це вже про людське суспільство, яке вирішило, що агресія його руйнує, тому треба перейти на от коректуючу фармакологію, вживати якісь препарати, і щоб заспокоювати таку людську жагу і агресивність, жагу до чогось нового, але він критикує і такий підхід, тому що він вважає, що людина, вона направлена в космос, що ми не повинні там застрівати на нашій планеті, рухатись вперед, до небес. І, тобто, зустріч з іншим, це ще одна його велика тема, я вже про неї сказав, зверніть увагу, раз, два, в принципі, в цьому творі теж непереможний, про це йдеться. Ну, про Солярис, я думаю, всі знають, це планета, це розумна планета, тобто, я там постараюсь без великих спойлерів, але все-таки, це він один з перших починає піднімати таку тему, що ми шукаємо в космосі розум, який схожий на наш, та, якесь розумне життя, але він може бути зовсім на нас неподібний. Як, наприклад, ми живемо як індивіди окремі на планеті, а може бути розумною сам океан, сама ця планета. Аналогічно ситуація в «Голос Бога», де там інопланетяни присилають якесь радіоповідомлення, люди його розшифровують і не можуть зрозуміти до кінця, що мали на увазі іншопланетяни. «Фіаско», один його з останніх великих творів, теж про це. І це, власне, про невдалий контакт людини з іншопланетною расою. Там, окей, спойлер, але там йдеться про розумних грибів. Тобто абсолютно відмінна від людей форма життя, але тим не менше розумна. І при цьому він, це якби його є такі великі філософські ідеї, але в дрібницях, в цих творах він маніпулює, ну, він розпоряджається такими технологічними ідеями, як, наприклад, там, я не знаю, безпілотна зброя, штучний інтелект, якісь там заморозки при подорожах між зірками, там, нанороботи. Це все в нього присутнє, це все потім стане мейнстрімом, це все потім... Тобто він один з тих перших людей, хто це все придумав. Те, до чого ми привикли в сучасній фантастиці, створював, він був один з тих, хто це створював. Ну, мабуть, ще про одну окрему тему варто сказати в нього, в його творах, це соліпсизм. Так, це така філософська течія, яка каже про те, що, можливо, все те, що ми бачимо, це всього лише ілюзія. В нього кілька творів є в цьому присвячено. Найбільше це футурологічний конгрес, по якому є знятий останній фільм. Дуже раджу і твір, і фільм. Це про, скажімо так, цивілізацію, яка почала жити під психотропними речовинами.
І він в цьому творі глибоко здається питанням, як відрізнити ілюзію від реальності, якщо ілюзія посилає до тебе всі твої сигнали, чуття, так само, як і реальність. Тобто соліпсизм – це його окрема велика тема філософська, якою він цікавиться. Ну, власне, це те, що стосується фантастики, але він писав не тільки фантастику, він писав, як я вже сьогодні згадував, наприклад, літературні містифікації. Кілька циклів, суть яких в тому, що в них входять рецензії на книжки, які не існують. То це стає зрозуміло, коли починаєш читати, і в цих книжках він кидає ще цілу пригоршню нових якихось фантастичних, футурологічних ідей. Так, наприклад, твір «Нова космогонія» — це там вкидається ідея про те, що наш весь Всесвіт — це не більше, ніж якась гра надмогутніх цивілізацій. І от реліктове приміння, яке спостерігається в космосі, це всього лише границі окремого підсвіту, окремої ігрової кімнати. Потім там ідеї, наприклад, ідея енциклопедії майбутнього, яка, ну, частково, можна сказати, реалізувалась, тому що в нас є Вікіпедія, в якій можна прочитати про майбутні події. Так? Там створюються статті про події, які тільки мають відбутися. Знову ж таки, цікаве передбачення. Голем 14, дуже цікавий твір, це про діалог штучного надінтелекту з людьми. Ну, в кінці в тому творі той штучний інтелект просто тікає від людей, йому з ними скучно. Але дуже гарно, як він подає, як з людством спілкується інтелект, який його переважає. Теж варто читати. Ну і всякі інші цікаві речі, дуже-дуже дивні деколи ідеї. От, наприклад, штучні бактерії, які вміють розмовляти азбукою Морзе. Ну. Крім того, в нього є філософські трактати, філософські твори, такі мета-література, якісь теми, наприклад, ну, от, фантастика і футурологія. Він пробує написати твір ще в 70-му році, де пробує зразу зробити такий огляд, скоп, в принципі, про що може писати фантаст, про що можна взагалі профантазувати. У нього там є, тобто він виділяє такі мета-наративи, мета-теми, там, робот і людина, штучний інтелект і людина, людське і нелюдське, далекий космос, знову ж таки, зустріч з чимось, з життям, яке людина не в стані зрозуміти. Теж відомий твір «Сума технологій». Ще в 64-му році він пробує описати, з якими проблемами буде стикатися філософія майбутнього. Власне, для нас це філософія теперішнього. І дійсно, тобто філософія віртуальної реальності, так? Філософія там, штучної чи природної еволюції, там, філософія космічної експансії. Як треба ставитись до тих нових світів, до яких ми прибуваємо? Як треба, не знаю, вибудовувати якісь мости між віртуальною і реальністю і реальним світом? Тобто як не потонути в віртуальності? Пробує розмірковувати над тим, що насправді пізнання людини Всесвіту є обмежене, що її може розширити. Це, до речі, важкий твір для почитання, якщо хтось захоче почитати, тому що Лем так не жаліє своїх читачів, він вважає їх такими ж самими розумними, як він сам. І складними термінами філософськими він як катком йде вперед, але я пробував прочитати цей твір, і він дійсно спробував частково успішно передбачити, чим будуть задаватися, якими питаннями філософи майбутнього для нас теперішнього. Я також виділив есе «Таємниця китайської кімнати», там збірка есе. Це, знову ж таки, на тему реальності. Ну, ви знаєте, мабуть, проблема китайської кімнати — це проблема онтології або проблема того, як ми пізнаємо Всесвіт, передачі реальності через наші символьні системи. Так? І от «Мегабітова бомба», одна з останніх збірок есе, про те, що
знову ж таки, він не відставав від життя, він пробував передбачити, з якими проблемами стикнемось ми, коли настане така глобальна айтізація, чи як глобальна віртуалізація, поширення цих інформаційних технологій. Що з цим робити, в чому будуть наші проблеми? Ось, ну, це насправді все, що я хотів сказати, але далеко не все, про що писав Лем. Тому я кажу, я читав його небагато, на жаль, небагато перекладено ще на українську, та не все далеко ще й на російську перекладено, мабуть, все на англійську, але це треба могти читати, тому що він в деяких творах читачів не жаліє, хоча є і жартівливі твори. Тому я на цьому ставлю крапку з комою, і я буду радий, якщо хтось поділиться своїми думками, або враженнями, або якимись запитаннями, на які, може, я знаю відповідь, або хтось з присутніх про Станіслава Лема. Ну, наразі дякую. Так. Чи пробував він щось робити із своїх творів вживу? Тобто, вживу як вчений чи вживу? Так. Наскільки я знаю, то він повністю віддав себе літературі. Тобто він брав, звичайно, участь в якихось дискусіях, таких, можливо, філософських, але він точно цікавився наукою, тобто він вникав. Тому якщо ви читаєте його твори, стає зрозуміло, що він знав там і фізику, і астрономію, і там якусь там докторську справу, медицинську, і хімію. Але наскільки я знаю, він не був, власне, вченим як вченим. То він був письменником більше. Хоча серед письменників є люди, які там займались наукою, продовжують займатися. По-моєму, він був більше, ну, ближче до літератури. Це була його стихія повністю. За ось те, що він таки ближче до літератури, і, можливо, до філософії, я помітила, коли читала «Соляріс», і там є момент, де герої спілкуються по відеозв'язку. І порівнюючи з іншими якимись такими фантастичними творами, якщо ми показуємо відеозв'язок, то нам треба показати відеозв'язок. А в нього така якась паралельна провелася, як от зараз вони спілкуються по Zoom, що один з героїв затуляв свій екран, щоб не було видно. Та-та, щось таке було. Показує цей відеозв'язок для того, щоб передати якусь там суть філософську, що він хоче показати про цей екран, про це мисте і принципи для продвигання сюжету. Так, тобто, можливо, він в якихось деталях міг чогось не вгадати, але він дуже добре вловлював концепції. Це факт. А ви читали Азімова? Читав дещо. Ну, а на вашу думку, чиї ідеї з них, ну, з цих авторів, от найбільше от справдилися, чи скажімо так? Цікаво було б порівняти. Ну, в Азімова теж було кілька, так сказати, його тем. Тобто тема Лема, Станіслава Лема, це в першу чергу зіткнення з невідомим, я б сказав так. Це може бути інопланетне життя, розумне, нерозумне. Тема Азімова — це були, звісно, роботи. Це були, звісно, і це там, про що він ще писав? Про подорожі в часі. Так. Вічність, кінець вічності, це він написав, так? В Лема про це менше, хоча, звичайно, в Лема є там кіберіада, є казки роботів. Це в нього більш жартівливі збірки. Тобто, можна сказати, що вони якби в різних чуть-чуть галузях були. Якщо порівнювати, я просто не цікавився, наскільки Азімов теж зробив ряд передбачень, які збулися таких точних. Але я зараз так не скажу. Цікаво там, я думаю. Так, але, власне, що Азімов — це такий ще один стовпів. Це золотий вік наукової фантастики, який вважається був 50-60-ті роки. Це були, якби, підйом творчості цих авторів, пік і підйом. І, ну, кажуть, що там, скажімо, 70-80-ті вже там якась ця наукова фантастика начебто зійшла на пси. Лем дуже критикував фантастику, зокрема американську також, тому що він вважав, що, ну, фантасти американські пишуть таку теж дріб'язкову літературу, але якусь таку дуже... вони туди переносять багато чого того, що є зараз. Тобто якісь там
не знаю, там, бойовики космічні або такі не дуже серйозні теми, які, в принципі, те саме, що відбувається на Землі, тільки там перенесено в космос. Він вважав, що ті цивілізації, які виходять в космос, вони мають інакше поводитися. То в них буде зовсім інше життя. Також от один, в нього от останні роки його життя виходило такі есе, де він там пише, наприклад, про якісь свої враження від сучасних творів. І він там критикує, наприклад, фільм «День незалежності». Знаєте, це американський, 90-х років, здається, ще. І він так його каже, що це просто якесь задурманення, це, типу, не фантастика, це якісь, типу, якась, ну, дурниця, тому що там того не може бути, того не може бути. Це людям запуджують мозги, типу. Він так до цього негативно ставиться. Ну, він був такий от критик. От, він так завжди писав все, що думав. От. Стосується зустрічі з невідомим. Час революції є ряд позицій, які людина апріорі може зрозуміти до кінця, наприклад, по автомірному простір. Ми, живучи в автомірному просторі, не можемо зрозуміти, що математики описують спільний простір, він є. Чи, допустимо, деякі принципи квантової механіки, там, чи тема енергія, матерія. І от про ті речі невідомі також не зрозуміли, люди написав Станіслав Лем. Чи є в нього якісь такі загальні рекомендації? От як людина, коли вона бачить щось таке, що не може зрозуміти, в принципі не може. Не тому, що вона добріше, скажімо, а ти можеш зрозуміти по своїй суті. Ну, в нього є, напевно, щось схоже на рекомендації в оцих от філософських трактатах. От, власне, сума технології, фантастика і футурологія теж я не всі навів. Тобто він не тільки, він деколи в деяких випадках він пише, як не треба робити, там, як не треба ставитися. Ну, ці твори в нього більше стосуються, якби, людської історії, людської цивілізації. Ну, я не зустрічав десь, щоб він описував, як треба поводитися з там інопланетянами, кого ти не розумієш. Він, скоріше, написав, як не треба поводитись. Тобто, от, твір «Фіаско» в нього закінчується погано, тому що цивілізації не змогли наладити контакт. Потім стає зрозуміло, чому в кінці. І там, ну, і щось в такому стилі. Але, звичайно, він не давав якихось універсальних відповідей. Так, бо він, я думаю, він сам їх не здав, він, скоріше, задавав питання. Так. Я натикалася багато або ілюстрацій, якісь, або просто тексти, як от люди, ну, там, чи 100 років, чи 50 років тому уявляли життя в наші роки, і деякі з їхніх ідей там щось виходило подібне, а деякі можуть виглядати там чи смішними, чи, ну, щось подібне. Чи було в нього щось таке, що наш би час виглядало? Так, я думаю, що було. Я зараз конкретно не пам'ятаю. Ну, напевно, ні, так, щоб було смішно. Були якісь, скажімо так, умовності, які завжди є в фантастичних творах. Там, наприклад, що якщо далеко подорожують до зірок, то там людину треба заморозити. Або там, ну, не знаю, давайте я погортаю, чи я таке пригадую. Він якось старається обходити дрібниці, я б сказав так, якісь технологічні, які він не передбачає. В нього є антиутопія, наприклад, там твір, в якому людській цивілізації перемогла там бюрократія, і воно потонуло там в якихось там паперових якихось справах просто. Та, ну, цього, напевно, не станеться, тому що у нас тепер цифрова бюрократія. І є твір, в якому, от це я говорив про рукопис, знайдений у ванні, це здається про це. Я цих всіх творів всіх не читав, але тобто дрібниці, з яких отак явно стає смішно, я зараз не пригадаю. Чи немає враження, що він такий песимістичний фантаст, дивиться сумом? В якому сенсі, так. Тобто він починав як оптиміст, це точно, тому що в нього там в перших творах в нього там комунізм переміг, і люди полетіли до зірок. А вже чим далі, він якось, ну, розчаровується, він бачить,
яким шляхом пішло людство, і розчаровується, все більше його критикує. Таке з багатьма сталося фантастами, ну, тобто, точно не з одним великим фантастом таке відбувається. Ну, це нормально, ну, але типу, цивілізація розвивається так, як вона розвивається. Тому з цим нічого не зробиш. Він багато писав таких засторог. Наприклад, твір про, називається «Мир на землі», про те, що, що буде, якщо людство почне розвивати безпілотну зброю. Теж така, така візія далека. Там в нього багато в творах застережень. Ось. І поки я не забув, ще скажу, що ну, в нас ніби не дуже активно ніби відзначають його століття, але завтра буде подія в ратуші, присвячена власне його творчості. Там бере участь Юрій Андрухович, інші якісь відомі письменники. По-моєму, туди можна попасти навіть просто так. Я знайшов її в Фейсбуці, відказала Аляна, у родини Лема, так? Тут можна знайти, так називається ця подія. І буде, так, цього року вийшло шестикнижжя Лема, це збірка його творів, але воно вже вийшло. Буде, можливо, здається, буде його презентація ще на форумі. Видавництво, я не записав собі. Не чую. Човен? А, так, видавництво Човен. І біографія, про яку я вже казав. Теж буде її презентація точно на форумі. От. Ось ця книжка. Так. Ну, а загалом він дуже довго, жаль, що він від нас пішов, тому що дуже довго залишався активним. І знову ж таки, цей калейдоскоп ідей, про який я кажу, я думаю, що ми ще довго будемо, як сказати, обробляти те, що він передбачив і створив. Ось. Ну і приємно, що не робити. Того часу вважалося, що таким найбільш реалізованим фантастом був Жюль Верн, так? Навіть 80% його передбачив та накладав на інші сьогодні, що вони зістилися. Він його може перевершити? Не знаю, може бути, так. Да, Лем передбачав на величезні проміжки часу. Тому треба жити і дивитися, що збудеться. Через 100 років поміняти, так? Так, та, через 100 років. Це, звісно. Ну, так. Так. Добре, ну, напевно, тоді на тому закінчуємо, бо... Можна та, сказати, та. Що він так критично відгукнувся? Ну, про багато речей і про фантастів інших речей. Були якісь фантасти, про кого він відгукувався позитивно? Не можу сказати. Знаю, точно в нього була заруба. Я десь там... Ти згадав цей факт, так? Чи ні? Заруба з Філіпом Діком. Американський фантаст був. Ну, спочатку була така історія, що його запросили до спілки фантастів американської, але він критикував те, що писали фантасти західні. Потім його виключили. Він перекладав твір Філіпа Діка польською, щоб його тут було можна видати. І це не сподобалося Філіпу Діку. І він на нього написав кляузу ФБР про те, що Станіслав Лем – це нереальна людина. Це колективний псевдонім авторів, під яким КГБ пише, щоб задурити голову, значить, полякам і східному блоці, щоб маніпулювати власне, ну, людською суспільною думкою. Тобто, ну, це такий був дуже негарний крок зі сторони Філіпа Діка, але ну, він класний фантаст теж. Тобто, я читав якісь його твори. Кажуть різне. Може, він це зробив так от зі злості, за те, що йому не сподобався переклад. Може, він там робив що, через те, що там, кажуть, чи він був під якимось наркотиками, чи щось таке, чи зі заздрості. От. Ну, як я вже казав, що з режисерами він погано, про них погано відгукувався, бо вони все йому не те знімали. А з іншими фантастами, напевно,
Напевно, він спілкувався, але він був критичною людиною. То він був такою суворою людиною, і він не те, щоб до фантастики, він просто до людства ставився так, що, мовляв, не витрачайте свій потенціал надарма, не застрівайте на цій планеті. Отак. І крім того, в масовій культурі, де це в мене було написано, він, наприклад, придумав такий термін, от про таємницю китайської кімнати треба сказати, що він придумав термін сепульки. Це термін, який от часто вживається в популярній культурі, як приклад автореференції, яка ні до чого не веде. В нього був там якийсь там в творі словник, в якому сепульки визначалися як якісь прилади, які використовують, чи істоти, яких використовують інші якісь там косміти, якісь там іншопланетна раса. А коли ти відкривав сторінку про цю расу, то там писали, що це істоти, які використовують сепульки. Це була така замкнена, така цикл, з якого неможливо було вийти, зрозуміти, про що тут йдеться. От. Це в щоденниках про Іона Тихого творчості. То в нього от цикл робіт про Іона Тихого і про космонавт Іон Тихий і космонавт Піркс. Це такі більш деколи жартівливі, деколи серйозні твори, але це твори, в яких, їх там дуже багато, великі цикли, в яких йдеться про ідеї, які він от, цікаві ідеї, в які він закидає, які лишаються. А є жартівливі твори, це більше кібіріада і казки для роботів. То він був такий, що вмів і так написати. В другій частині свого життя, в більш старіші, він тісно приключився більше на філософію. І його філософію читати нелегко, але цікаво. То вартує. На жаль, тих творів нас перекладають менше, може, ще перекладуть, будемо надіятись. Але вони просто вражають своєю глибиною, наскільки глибоко він передбачає, що станеться, що може статися з людством, з цивілізацією, з суспільством. Ось. Тому я всім раджу читати Лема. Це цікаво.